Тріщини на стелі, діри замість вікон, купи бетону у кімнатах. Так виглядає домівка пані Алли після чергового російського обстрілу. Снаряд поцілив у дах будинку. Будинок постраждав, бо стіни всі розійшлись по швам, бо з цього вибуху детонирував. Там все снарядами пробито. Якщо хтось був тут в домі, то нікого б не залишилось би. Цей будинок звів прадід пані Алли ще на початку минулого століття. Потім дідусі з бабусею реставрували, та тепер оселя відновленню не підлягає. Ми думали залишити його, тому що тільки дах зробити, але вже не зможемо зробити дах, бо стіни відійшли від фундаменту. У будинок пані Алли ракета поцілила минулого тижня, 8 лютого. За день до цього влучило і в оселю Олександра, та чоловік ще не встиг оговтатися від попередніх прильотів. От була сорвана криша. Все тут було знесено. Тут ребята, треба сказати, дати должное, тут приїхали достатньо добросовісна бригада, хорошо поработали, все зробили, душевно зробили так, з розумінням. Три дні продержалась і все. Олександр розповідає, ворог ні на день не полишає місто у спокої. От утром починається, потім ночі, утром стабільно. А сюди йдуть вистріли туди. Поцілило й у подвір'я пані Ірини. Все розбито. Нічого немає. Ні заборів, ні окон нету, ні стінки. З тої сторони 4 января прилетіла, там стіну вивернула. Тут з цієї сторони. Собак вчора у нас вбила. Дві овчарки було. Курей поубивала. Жінка каже, раніше не виїжджали, бо було чого триматися, та більше залишатися не можуть. Ворог не дає нічого відновити, умов для життя немає. Чому ж ви прийшли на нашу землю нас вбивати? Що ми вам зробили? Не знаю, держались, вчора я вже все, мені чуть муж не погиб вчора. Я кажу, другий день рождення. Каріна Зіналова, Ніколь Савченко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».